21 липня цього року у Луцьку трапилась подія, яка сколихнула не лише всю країну, а й світ. Максим Кривош захопив автобус та протягом дня тримав людей у заручниках. Акт тероризму неабияк сколихнув Лучан, бо ж раніше таких випадків тут не траплялось. Озброєні українці, незрозумілі вимоги, повідомлення про замінування та нерозкриті злочини – усе це впродовж останнього часу все частіше трапляється на території усієї країни. Що думають лучани з цього приводу? Чому в Україні настільки поширюється тероризм? Та що спіткає людей до таких вчинків? Ну, напевно, перш за все, це зубожіння людей, народу. Тому що і друге, це люди зневірилися ні в що. От приклад навіть цього теракту, як він казав, він був 3 місяці в семінарії, і він зневірився. Люди зневіряються. Люди просто не знають вихід, де знайти, що робити, хто захистить людей, де захиститися себе, захистити чим чи ким. І бо люди хочуть добре жити. Жити так, як інші країни живуть цивілізовані, а в нас прекрасна країна, прекрасна, чудова. Ну нам не дають жити. От і це робиться так. Ви знаєте, в цей момент, коли все відбувалося в Луцьку, ми відпочивали. І дивлячись все з новин, ну, ми сприйняли це дуже жахливо. І в голові не вкладаються ці всі події, тому що Луцьк завжди був гарне, спокійне місто. Якщо б там не говорили, на мою думку, те, що відбулося, це подія дуже серйозна. Тому що в тому автобусі могли бути я з внуком, мої діти. І це страшно. Проплатили, не проплатили. Вони не знали, люди, цього, що буде відбуватися. І взагалі хотілося, щоб наше місто залишалося надалі спокійним, щоб цього більше не було. На мою думку, ця людина, я не можу назвати її психічно здоровою, з психікою там не гаразди. І, на жаль, в теперішньому світі дуже багато людей, яких не стійка психіка. Це є проблеми, їх треба вирішувати. Життєві негаразди, щось не задовільняє, всі хватаються за зброю. Говорити ми не вміємо. І вирішувати мирним шляхом. Можливо, того, що надії немає на те, що хтось тебе почує. Так, все-таки, почув президент, почули всі. Хоча вимоги, я не розумію, що ця людина хотіла взагалі. Я думаю, що це, бо так говорять, під дурачка якогось. Але ж людина, мені здається, підготовлена. Жить в готелі, значить, має гроші. Хтось йому давав ці гроші, хто ж його направляв в це русло таке. Так що, так це взагалі ужас один. Ну, я не вважаю, що це якось так. Вася дурачок. Скільки років вже в Україні? Такого не було. Слухайте, взагалі Луцьк тихий, хороший, спокійний город. Щоб таке це. Я думаю, перш за все, це те, що загальна така напруженість в суспільстві, що війна, крім того, ситуація з коронавірусом, що люди налякані, в людей нестабільна психіка. І я так думаю, що воно дуже впливає на такі моменти. І, ну, крім того, досить безконтрольно оружие ходить в Україні, тобто можна практично вільно за бажанням і маючи кошти знайти ті самі гранати, знайти автомат. Тобто це також впливає на те, що люди задумують такі моменти. Я, наприклад, особисто я не вірю, що це, як то ходить думка, що це постановочно. Я думаю, що це досить така нестабільною психікою людина, яка має якусь свою ідею. Можливо, її навіть до того і хтось і надоумив, хтось її десь там спонукав цим зайнятися. Але щоб це чисто постановочний, то я так думаю, що це, ну, не є постановочний теракт. Тобто людина мала свою якусь ідею, вона хотіла її донести. Я ні в якому разі не виправдовую, тому що це життя людей, це психіка, здоров'я людей, які там були в тому автобусі. Але, ну, така моя думка.